студентка Світлана активно шукає сезонну роботу, але з чого розпочати, дівчина поки не знає. Вот-вот заканчивается сессия, и я бы хотела найти работу на лето, на 3 месяца, чтобы заработать достаточно денег на новый ноутбук хорошей марки. К сожалению, я не знаю, какую правильно выбрать, так как их очень много и очень интересные, все разные. Я бы хотела узнать, какую лучше выбрать работу для студентов. Каже, поки не спробуєш, все здається простим і прибутковим. А ще дівчині розповідали, що у цей час чисельність шахраїв на ринку праці подвоюється. Мені розказувала одна дівчина, моя знайома, що вона працювала цілий сезон на коктейлях. Вона робила дуже трудну роботу з утра до вечора. І її роботодавці обіцяли заплатити за кожен місяць определенную сумму, но он ей не заплатил по каким-то причинам, неизвестных мне, и я бы хотела узнать, как не попасться к такому работодателю. Ставку ті роблять на недосвідченість шукачів роботи та те, що робота їм потрібна сезонна. Такі кандидати не вимагають офіційного оформлення, та й заробітну плату їм можна затримати. Все про сезонний заробіток знає гість студії. Що ж, про це, як ви і зрозуміли, поговоримо з нашою першою ранковою гостею. Дозвольте, я представлю Наталію Рябова, директор Заводського районного центру зайнятості міста Миколаєва. Завітала до нас. Доброго ранку. От ми вже переглянули сюжет. І дійсно, знаєте, ці 3 місяці хтось хоче відпочити, а хтось хоче підзаробити. І щороку вакансії змінюються, якісь нюанси. Отож, які сезонні вакансії сьогодні роботодавці пропонують на ринку праці? Давайте розбиратися. Давайте розбиратися. На сьогоднішній день дуже багато у нас сезонних вакансій, які пропонують роботодавці. Відповідно до статті 7 Кодексу законів про працю України передбачено регулювання сезонних працівників. Сезонні роботи вони вважаються терміном до 6 місяців, і незалежно від погодних та природних умов вони являються сезонними. Сьогодні дуже багато роботодавців пропонують сезонні роботи. Так як Миколаївська область є курортним таким регіоном. Є куди поїхати, да, скажімо. Є куди поїхати. Так. І дуже багато у нас вакансій – це іменно на Чорноморське побережжя. Це міст, селище Кобливо, Рибаківка, Очаків, ну і вдоль побережжя. Значить, в нас вакансії у нас є такі, як бармен, покоївки, офіціанти, кухонні робітники, кухарі, різнороби, ну і також на водні атракціони. Угу. А все ж таки, який найпопулярніший, найпопулярніша професія біля моря? От яка користується і попитом, скажімо так, і пропозицією? І попитом, і пропозицією, це користується і кухонний робітник, і покоївки, і різнороби. Це ті люди, які більш за все не мають спеціальних навиків роботи, і вони можуть оперативно приступити до роботи. Угу. Якщо є такі люди, які не хочуть їхати до моря працювати, давайте на таких роботах зупинимося, які є ще от вакансії. Да? От, наприклад, там хтось їде збирати цибулю, хтось збирати полуницю, я маю на увазі за кордон. Як у нас, в Миколаєві, в Україні? У нас, ми також являємося сільськогосподарською областю. У нас є також сільськогосподарські роботи, це весняно-польові роботи, і роботодавці, які знаходяться в сільських районах, вони також потребують такі вакансії. Сьогодні є і достатній рівень заробітної плати, який на сьогодні, наприклад, особа не може виїхати за кордон, вона йде на ці весняно-польові роботи. Заробітна плата також є, ну, можливо, не зовсім такою достойною, якою б хотілося, але й до 8, до 10 тисяч гривень. Угу. Ну, ми про заробітну платню зупинимося, а чи є якісь такі оригінальні вакансії, да? Щось на кшталт там залізти на дерево, обтрусити всі яблука. Ну, безумовно, я фантазую, ну от щось таке. Оригінальні вакансії на базі відпочинку потребували роботодавці. Це майстер тимчасового татуажу, да, сушисти і ті спеціалісти, які
ну, вони не адміністратори називаються, які приймають осіб, які приїжджають на базу відпочинку, і вони повинні бути комунікабельними, дуже ввічливими, розміщають людей. Ну, адміністратори, ну, вони більш з такими особливими навиками підходу до клієнтів. Угу. Протягом розмови, якщо будуть запитання від глядачів, будемо вам їх ставити. Ось, зокрема, одне, як щодо аніматорів цієї професії, чи є вона ще такою популярною, як була 2-3 роки по тому? Також так, є. Да, угу. Є такі у нас професії. І дуже багато сьогодні також потребують роботодавці, це наводні атракціони. Це молоді особи, в основному хлопці, які вони проходять, ну, стажування. О, це важливо. Да, так, проходять стажування у роботодавців. Ну, ви самі розумієте, це трошечки безпечний. Безпека. Да, безпека. Угу. І тому, але ж в основному на ці вакансії йдуть студенти, молодь, тому що люди більш старшого віку, ви ж самі розумієте, що це не їх. Угу. От, знаєте, от ви так обозначили вік, що на сезонну роботу молоді люди мають іти, да? От, не тільки. Які от вікові, може, якісь рамки є? Вікових рамків зовсім сьогодні не потребують роботодавці, такі як покоївки, різнороби, кухарі, підсобні робітники. На базах відпочинку тут вік взагалі не обмежений. Навіть деякі роботодавці потребують пенсіонерів, тому що люди більш такі відповідальні, можуть відірватися від сім'ї. Та людина трудоспособного віку, яка звертається за пошуком роботи, зачастую у них є таке попередження, ну, преграда, як сім'я. Да? Вони не можуть уїхати на сезонні роботи. А пенсіонери і молодь – це люди не прив'язані до сім'ї, більш не прив'язані, тому для них це все дуже просто і доступно. То кажу, знаєте, найризикованіші хто? Да. Пенсіонери і молодь. От дійсно, да, ми бачимо, що є. Питання, яке хвилює всіх, яка заробітна плата? Ні, давайте так, скільки можна заробити за сезон? Зокрема, говоримо про літній. Ну, за сезон заробітна плата сьогодні йде від 5 тисяч гривень, це, ну, можна сказати, як мінімальна. Але ж дуже великий позитив у роботодавців, що всі, хто приїжджають на сезонні роботи, практично всі, я не буду говорити на 100%, роботодавці пропонують безкоштовне житло і безкоштовне харчування. Це також є, ну, як додатковий заробіток. Людина не тратиться на житло, не на, ну, питання, і, виходить, отримує заробітну плату. Ну, а так максимум і 8, і 10, і 12 тисяч, в залежності від того, чим займається особа. Це ми за місяць говоримо? За місяць, ми будемо мати від 5 до 12 тисяч. Ну, і ще ж залежить від того, коли, скільки людина працює, да, як розпочинається сезон, там, з 1 червня чи з 15 червня, в прошлому році було з 15 червня, ну і коли він закінчується. Ну, це все погодні умови більш регулюють ці питання. Угу. Як саме, так, як і біля моря, як і на сільгосп, да, полях, да, тому що теж погода... Да. Сезонні роботи, вони можуть бути максимум до 6 місяців. Угу. Це так передбачено законодавством. А потім, да, значить, давайте, якщо більш ніж 6 місяців, ми маємо повертатися додому. Да? Вони там підписують договір, да, якісь. Вони, напевно, заключають, перш за все, роботодавець при прийомі на роботу, він повідомляє найманого працівника, що це є сезонною, угу, роботою. І в наказі про прийом на роботу це також зазначається. Якщо закінчується сезон, закінчується він, роботодавець попереджує про закінчення сезону, людина звільняється з роботи, це офіційне ж працевлаштування, відповідно до статті 36 пункт 2 Закону України про працю. А в кого є, скажімо, не головною ціллю заробити, а, наприклад, підвищити рівень кваліфікації, таке стажування пройти під час сезонних таких робіт? Це можливо чи ні? Давайте зупинимось на цьому. Це також можливо. Роботодавці пропонують, якщо вкрай потрібна якась професія чи спеціальність людина на роботу, значить, вони пропонують навіть можливе стажування на робочому місці. Ну, такі, як, наприклад, навіть бармени. Ви самі розумієте, що студенти, які приїжджають на роботу, вони не завжди мають опит роботи барменом. Угу. Тому роботодавці все пропонують стажування на робочому місці. Ну, в основному це від 2 неділь до місяця, і потім працюють. Ну, при цьому заробітна плата виплачується. Угу. З сюжету ми бачили, що наша героїні їй складно знайти сезонну роботу, вона не знає, куди що і куди звертатися. Бачимо, що й газети читала. От давайте трішечки, куди звертатися, що робити, щоб потім не попасти в яку
потрапити в якусь неприємну ситуацію? Я б рекомендувала звернутися їй до центру зайнятості. У нас є база офіційних вакансій, які надають нам роботодавці. І ну, це перш за все буде захист для її працевлаштування. А також у нас є сайт Державної служби зайнятості, де розміщені також ці вакансії. Вона може подивитися на нашому сайті. А це все у вільному доступі. Тобто краще офіційно звернутися, да. Нічого не читати, тому що бачите, що заробляли, потім гроші не виплатили. Так, і є нічого такі випадки, коли звертаються до нас особи і повідомляють теж таку інформацію. Тому я вважаю, що краще звернутися до центру зайнятості, який до неї розташований поблизу, який їй удобно, найближче. І, будь ласка, ми цю інформацію надамо. У нас є сектори самостійного пошуку роботи, адміністратори залу, які її спрямують, де знайти ці вакансії. З якими ще труднощами можуть стикнутися люди, які хочуть заробити під час сезону? Ну, труднощі, найскладніше, це перш за все не оформлення на роботу. Якщо людина хоче не мати якихось проблем, значить, все одно потрібно требувати від роботодавця офіційне оформлення на роботу. Якщо нема оформлення на роботу, да, можуть бути точно такі самі випадки, як сказали в сюжеті. Ну, і обман по заробітній платі, ну, і інші випадки. Це все приємлемо, тому що немає офіційного працевлаштування. Людині потім дуже важко доказати свою правоту. І от ви на початку розмови казали, що 15 червня начебто сезон. Чи от як, щоб не прогавити, і щоб, чи протягом літа ще з'являється? Протягом літа вакансії є актуальними, так як все ви самі розумієте, людський фактор. Одна людина поїхала і уїхала, тому що ну, різні життєві умови трапляються. Тому практично весь сезон є вільні вакансії. Ну, тобто іде текучість кадрів, в результаті чого є вакансії. Ну, понятно, що в основному це десь до середини серпня, тому що далі вже бази починають потихеньку закриватися. Ми ж самі знаємо, да, що з 1 серпня, вересня, практично вже бази відпочинку йдуть на закриття. Так, не дивлячись на оксамитовий сезон, все ж таки офіційно ми маємо 1 вересня. Так, у нас погодні просто кліматичні умови. У вересні місяці не зовсім вересень теплий, і тому вже як от по опиту роботи, практично бази відпочинку, які знаходяться на нашому побережжі, вони до 25-го, там, максимум до 30 вересня і закінчується робота. І щодо статистики, щодо цифр, чи звертаюся вже за роботою, чи знайшов вже хтось свою роботу, от як справи, зокрема, у вашому центрі зайнятості на сьогодні? Так, дійсно, є багато людей, які поїхали на сезонні роботи. Давайте, хто це були? Бармени чи, може, кухарі? Значить, бармени, кухарі. Кухарі дуже цінуються, і тому, якщо у нас становляться люди на облік, ми їх зарані навіть готуємо до того, що якщо ви в течені там, зими не знайдете роботу, значить, є можливість поїхати на сезонні роботи. Якщо людина на це погоджується, значить, ми її вже до цього підготовлюємо. І кухонних робітників дуже багато поїхало, покоївок і різноробів. Ну що ж, Наталія Андріївна, і ми вам дякуємо, що так детально розповіли. Знаєте, як то вже сезонних літніх робіт боятися не потрібно. Можна будь-чому навчитися, і навіть якщо за фахом ви там вчитель, перекладач, ви можете спокійно їхати працювати кухарем, якщо це вам близько, правда? Так, дуже багато іменно таких працівників, як ви назвали, так і їдуть, тому що в період літа хочеться навіть додатковий заробіток. Люди, які працюють офіційно, вони ну, шукають як собі підробітку на період літнього періоду. Ще одне запитання, от хвилює, чи можна продавцем морозива влаштуватися на сезон? Чи таких працівників беруть там, хто проживає? Ні, можна працевлаштуватися. Продавці продовольчих товарів, непродовольчих товарів також є актуальними. Угу. Так, як ви ж самі знаєте, що торгівля там дуже розвинута біля баз відпочинку. Да. Так. Дякуємо. Наталя Рябова, директор Завицького районного центру зайнятості міста Миколаєва, була у нас в гостях. Розповіла, які сезонні вакансії пропонують роботодавці, як заробити і не прогавити, знаєте, свій шанс, якщо у вас відпустка або якщо у вас немає роботи, заробити за під час літнього сезону. Ми вам дякуємо.